Президент, прем'єр та міністр охорони здоров'я зможуть вакцинуватися одними з перших, щоб показати приклад населенню. Про це заявив очільник МОЗу Максим Степанов під час всеукраїнського форуму «Коронавірус. Виклики та відповіді». Захід триває у Києві, його відстежує кореспондентка «П'ятого» Ганна Рибалка, і вона на зв'язку зі студією. Аню, вітаю, розкажи деталі, що заявляють посадовці. Женю, ну насправді вже кілька годин поспіль дійсно триває цей форум, і зібралися тут сьогодні і представники з різних областей України, також представники не лише з регіонів, а й урядовці, представники Міністерства охорони здоров'я, представники Міністерства закордонних справ, також представники Всесвітньої організації охорони здоров'я, ЮНІСЕФ та представники Європарламенту. Також і кілька годин тому звідси також розпочав свою промову президент Володимир Зеленський. Ну, а про це ми розповідали в попередніх випусках. Ну, а також він говорив про те, що коли ж Україна отримає перші вакцини, перші дози вакцини, наголосив на тому, що у першій хвилі будуть медики, військовослужбовці та нацгвардійці. Йдеться про середину, власне, лютого. Ну, а міністр Степанов, який вийшов до журналістів буквально кілька хвилин тому, розповів нам деталі, як це все відбуватиметься. На запитання журналістів про те, що досі невідомо, коли ж саме отримують ці учасники першої хвилі вакцинації дози вакцини, він відповів, що у МОЗ очікують, що станеться це 15 лютого. Детальніше давайте послухаємо. У нас дата ніяким чином не змінювалася щодо забезпечення України вакциною і початку кампанії з вакцинації. Ми завжди говорили, що це буде березень-лютий 2021 року. Ми таки її розпочинаємо. І ця наша позиція була ще з вересня минулого року. Це перше. Друге, щодо дати, ми очікуємо, що з 15 лютого ми розпочнемо вакцинацію. У МОЗ обіцяють, що 15 лютого почнеться вакцинація і буде це публічним, тобто перших людей, чи то будуть медики, чи військовослужбовці, поки що невідомо. Невідомо також і місце, де це відбуватиметься. Утім, вже 14 лютого, як повідомив також кілька годин тому головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко, що 14 лютого отримують від ЮНІСЕФ запит Україна, і Україна зможе підтвердити, чи готова вона дійсно отримати і транспортувати по регіонах ці вакцини. Ну, а також міністр Степанов пояснив, що нині Україна потребує, власне, такої пропаганди вакцинації, тому що за останніми даними соціологічних опитань менше половини українців збираються вакцинуватися від коронавірусу. Ну, і от, власним прикладом, президент, прем'єр-міністр та міністр охорони здоров'я збираються вакцинуватися одним із перших. Давайте послухаємо, за яких умов це може статися. Ми розглядаємо питання щодо внесення змін до національного плану вакцинації. Там же чітко визначено, хто саме вакцинуватися буде. Допускаємо щодо внесення змін саме щодо популяризації цієї кампанії, показати безпечність цієї вакцини. Щоб довести, я вважаю, що це в принципі по такому шляху, в тому числі, йдуть різні країни світу, коли перші особи держави вакцинуються. В тому числі тут можуть бути і люди, які є такими авторитетами в суспільстві. За потреби ми внесемо відповідні зміни з такою певною кількістю людей, які можуть власним прикладом довести безпечність вакцини. На цьому ж форумі зранку президент також висловив сподівання, що вакцинується одним із перших. Також сказав, що буде показувати таким чином приклад українцям. Однак потім пізніше Віктор Ляшко все-таки уточнив, що президент, як головнокомандувач, він буде вакцинуватися у другій хвилі. А от на уточнююче запитання від «П'ятого каналу» до міністра Степанова, все-таки в першій чи в другій хвилі буде вакцинуватися гарант, поки що відмовився міністр охорони здоров'я відповісти на це питання і закликав чекати все-таки змін законодавчих, які дозволять, власне, посадовцям зробити таке щеплення. Зараз ми продовжимо відслідковувати форум і будемо повідомляти про нові дані звідси. Женя.
Аню, дякую. Це була Ганна Рибалка. Вона стежить за всеукраїнським форумом «Коронавірус. Виклики та відповіді».